Він руйнує стереотипи, розробляє і вдосконалює народний музичний інструмент бандуру. І сьогодні він у нашій студії. Зустрічайте, Роман Гриньків, народний артист України. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Дякуємо, що приїхали до нашої студії. У місто і гості міста очікують вже на концерт. Вже незабаром, залишається ще трошечки часу. І ви сьогодні у нас і готові поділитися своїм мистецтвом і своїм баченням бандури. І розкажете нам, пане Романе, як доїхали з Києва, якою дорога була, як зустрів Дніпро взагалі, і з яким настроєм ви йдете на концерт? З настроєм добрим, а зустрів чудово Дніпро, сонечко, таке сонечко вже літо, з тривогою в перемішку, ще сьогодні перепало. Але цей хорошеньке те, що все одно ми, так, це наша боротьба, якби так, за мистецтво, щоб українська бандура звучала, і хлопці там нас бережуть для того, щоб ми оце мистецтво могли зберегти і поширити. А про себе розкажу таке, то, що я хороший. Пане Роман, без сумнівів, справді. Цей, ви вразили таке враження настільки приємного чоловіка. Так? Що навчився грати, і оце зараз буду показувати бандурне мистецтво в такій, ну, в цікавій формі, в сучасній. Бо це поєднання бандури як оркестру. Тут і цікавинка така в тому, що для мене бандура – оркестр. Я зараз продемонструю швиденько. Бачите, як оркестр звучить, ніби так, різні інструменти. Це щось взагалі неймовірне. А що ви з нею зробили, пане Романе? Тоді що, навчився грати? Розкажіть, ви ж вдосконалюєте. Ви так зробили цей інструмент, щоб він звучав в сучасній інтерпретації, так як ніколи раніше не звучала бандура. Саме так. Що ви зробили з нею? Ну, зараз просто не заважає бандурі грати. От це не, я не балуюся, а серйозно кажу, що дійсно інструмент настільки багатий фарбами, він оркестр. І те, що я в Дніпрі хочу зараз всім показати і з радістю поділюся, це те, що можна поєднати оркестр симфонічний із оркестром, який є всередині бандури. І в цьому є, ну, якби так, новенький кут зору, такий цікавий на взагалі бандуру як уособлення культури української. Тому все воно повинно вийти так, ну, не так традиційно, що це не буде, ну, така от гра бандури, де оркестр її підтримує. А це буде такий діалог між повноцінним, багатющим поліфонічним інструментом, де звучить воно, наприклад, так. Це щось неймовірне. Я не знаю, як ви це робите, як вона взагалі, ви настільки відчуваєте таке от враження, що ви просто зрослися з цією бандурою, і вона вже нібито як відокремлення вас і грає сама по собі. Ну так, воно, ну дійсно, ви так, таке враження, що ви теж бандуристка, все знаєте, всі секретики. Так от, це можна насправді поділитися з оркестром, щоб він показав, ну, таку як доповнення тембральне, бо можна почути в бандурі різні голоси, а якщо цікаво, якщо б вони були ще, ну, вживу підсилені, не імітовані на бандурі, а так ніби як перевтілення оркестру, бо це дійсно нагадує духові такі інструменти, якби ніби дерев'яні духові, фагот, ніби ту-ту-ту-ту-ту. І от реально можна показати, це в концерті буде, як тембр бандури перетікає в природній тембр, звідки він, ну, походить, так, як я би ніби чув. І так можна розкрити храм інструмента цього, показати його сонористичні можливості. І так само можна було би взагалі відноситися і до нашої культури, показати в ній глибину і показати світові цю глибину, і наскільки вона цікава і об'ємна, і інтонаційно, і тематично, і жанрово. Тому що наші віснянки і наші якісь такі обрядові пісні,
для нас пісні. А якщо їх показати, ну так якби поєднати з обрядовістю, от весна, це не тільки гарна погода сонячна, а ще ж є веснянки. Можна ту теплоту передати звуками. І в такий спосіб просто купаєшся в тому, що культура дозволяє торкатися от в такий спосіб глибини. І насправді це нове, показати глибину. Це я так довго розказував, щоб просто... Пане Романе, такі оці родзинки, їх настільки багато у вас, ви за усю свою діяльність, все своє мистецьке життя, ви знайшли ці родзинки, і ви їх зараз показуєте світу, так? Як сприймають взагалі? Чи готові бандуристи навіть сприймати ось таке звучання? Готові. Я впевнений, що це така краса, яка не відлякує, а вона обезброює. Тому що насправді за це боротися варто. А зараз такий час настав, що нема можливості вже чекати, вичікувати щось, принижуватися, щоб почекати, якось втілитися, якийсь фрагментик, якусь доступність тільки привідкрити. Зараз настав час такої відкритості. За це боротьба йде велика. Тобто або. Або це в такий спосіб підтримувати культурно, або тримати бутафорію таку, шаровари, вуса, вареники, і розказувати всім тільки про якийсь елемент. От, бо буквально одним борщем так світ не завоюєш самою назвою і самою стравою. Якщо це показати, наприклад, в частиною, що це наша культура, що, наприклад, не тільки ж один борщ у нас є, а є ціла культура їжі. Так само в музиці і всьому іншому, в мистецтві, в цілому. Зараз настав визначальний такий час. Або впадати в таку депресію, що нікому не потрібне воно зараз, або навпаки, боротися в такий спосіб. От знайшовся момент. Пане Романе, як довго ви йшли до того, щоб мати сміливість показати, так? Тому що це був процес, я так розумію, і академічне бачення мистецтва вашого, це ви все пройшли, це багато дуже етапів. І коли ви вже змогли показувати, що ось свої оці родзинки, свої винаходи в вашому мистецтві? Дякую, питання шикарне. От завдяки цьому, що я йшов, мав освіту, все, що міг, я вже все закінчив. Висадив всі такі щаблі академічної освіти, тобто консерваторія не просто так, ще аспірантура і викладання ж консерваторії до сих пір я викладаю в академічному вузі, де у нас є кафедра бандури і в нас все диференційовано. Тобто є поліфонія, велика форма для бандури, п'єси різні, ми граємо вже різну класику європейську і українську музику граємо. І це різноманіття, воно колись мало такий острах, що, а може бандура там згубиться з метою ніби стати таким повноцінним інструментом, бо раніше ідея була яка? Покласти бандуру поруч зі скрипкою, сказати, що це теж академічний інструмент, і він таку саму історію має, як і скрипка, і років ще й більше. Він по віку старший скрипки, тому що коли були скрипки, Віоле де Гамбе, Віоле де Море, ті старовинні інструменти, існувала кобза. І вже з багатьма струнами. І торбан був інструмент, який, як ніби різновид зараз між кобзою і бандурою, торбан – це більше ближче до бандури, тому що він концертовий інструмент. Тобто ми походимо від таких лютневих порід інструмента, і репертуар був свій. Ми не грали, наприклад, не збереглося, щоб ми грали на бандурі, як на арфі, різну музику в ті часи, коли там ставав арфа академічним, скажімо, інструментом, всесвітньо визнаними. От була така небезпека, що і бандура згубиться от саме тепер, тому що різноманіття музики величезне. Але якось сталося так у всіх бандуристів, це не тільки ж мій діагноз, це багатьох, що ми серед того різноманіття встигли не розчинитися, а навчитися. А ця академічна освіта, вона, по суті, організувала звуковидобування. Оце ті секретики, з якого ми почали. Тому що, вміючи володіти звуком, наприклад... Звучить як один голос, як якась розмова, а потім... Уже як два голоси.
Тобто вона вміє розмовляти. Ця бандура, я не знаю, вона переливами грає з одного на інший, переходить. А пане Романе, а може ви нам щось зіграєте? Ну так, не фрагментик, я зіграю обов'язково. Тільки хотів сказати, що підвести до того, що Дніпро якраз вийшов ключове місце в тому, бо Айдар Торембаєв, диригент оркестру і камерний симфонічний оркестр Дніпровської національної філармонії Дніпропетровської, він якраз повірив в такий проєкт. І це такий проєкт експериментальний, я би сказав, тому що це не такі кращі твори, щоб можна було похизуватися перед публікою. Це якраз свіжі твори, найновіші. Він буквально позавчора дописував останній. Так цим якраз і треба хизуватися найновішими. І от хочеться, щоб ті, хто відвідає в цю п'ятницю концерт, вони відчули, що ми не будемо там зараз прикриватися репертуаром, який був. І не будемо показувати музику, яка от ніби вистоялася тисячоліттями, ну класику, наприклад, перекладення для бандури, і можна було би показати, що і бандура може таке зіграти. Це саме для бандури, саме для оркестру і саме з вірою про те, що це може зробитися тут. Бо по суті це прем'єри творів всі. Всі такі твори будуть прем'єрою, так? Так, всі, що пане Романе, а ну, взагалі, я вам щось добавлю старий. Ну так, а як ви побудували сам концерт? Що буде там? Там буде із такого сольні п'єси, це із свої, авторські. Авторські ті, роботи ваші? Просто нова трактовка. Буде експеримент такий творчий із місцевими бандуристами, це солісти філармонії, бандуристки, які у Вишневому садочку будуть співати, а я зімпровізую під цей спів. І буде ключові ці чотири твори, які для симфонічного оркестру писалися, і бандури. Я ще сам не знаю, як воно буде звучати, але повинно, я вже в уяві то тримаю, і знаючи Айдара Торембаєва, що він вміє це відчути, то я думаю, що все вийде. І буде. Без сумнівів. Сам чекаю цієї п'ятниці більше. Пане Романе, звичайно. Ну, зараз що щось зіграю, так. Пане Романе, це захоплює, це просто вражає. Знаєте, так настільки ця музика звучить, що ти відчуваєш стільки емоцій одночасно, і це, мабуть, якраз на тому і побудована уся ваша музика. Ви хочете такою її зробити? Вже в житті більше нічого не хочу. Я насправді вірю в те, що найкраще передати думку звуками. Бо так прийдеться словами не тільки, вже стільки було брехні на словах, і всяких оман, і надій таких, які не споділися. Але ж надія, що ж в нас живе все одно, і позитив, і та. А звуками не можна сфальшувати. От не виходить. Тим більше, якщо ти граєш на інструменті, який чутливий дуже, бо у нас є одна перевага над усіма інструментами, що ми напряму торкаємося струн. У нас можна торкнутися струн, не буде такий звук, торкнутися такий вже інший, такий ще інший, такий може з той самий. Тобто, як би ти не торкнувся,
мільйон відтінків є, бо в нас немає механізму передачі цього звука. І, з одної сторони, це велика відповідальність, щоб ці звуки були змістовно відтворювалися. Оце ж і є мистецтво виконання, саме в цьому полягає. А друге, що як ти тільки задумав якусь фальш, то пальці не відтворять, бандура це зробить посилено, навіть під мікроскопом, покаже всі. Такі ніби недороблені речі, або такі сфальшовані. Відчує, хтось слухає. Якщо ти хоч панти, як то кажуть, ганяти, то це не для бандури. От не виходить. У нас не вийде так, що як на балалайці, бринь-бринь, аби тільки щось там шелестіло. А дуже вийде... тонкий інструмент. Так, і він от настільки чутливий. Це найкраще слово для нього, що він відчуває і настрій. Він може, якщо вже там добре все зараз, але перед тим ти не займався, він може не тримати стрій. Угу. От раз ні з того, ні з цього, інструмент, як поганий настрій у дівчини весняний. Оце вона може все раз і поміняти. Я от не хочу такої, хочу такої. А ви кожен день граєте, так? Ну, прийдеться. Інакше скільки, тоді вона не слухається. Там, годинку-дві треба обов'язково. Ну, так, для студентів я трохи прифантасовую. Насправді, я там трошки, зараз тяжко себе заставити грати, бо мені в голові так багато треба доробити тих нот, грубо кажучи, написати було. І я більше писав ноти, аніж грав останніми тижнями. Але грати треба частіше. Я такий задоволений от саме зараз ефіром, тому що, окрім того, що я от не сижу, говорю, а сижу, граю, я сам себе цим підтримую так, що мені є про що сказати. А те, що я хочу настрій цей передати, мені легше руками. От я словами щось таке ля-ля, а потім, коли зіграю, це іде як трактовка того, що я хочу донести, вона позитивна. А ви часто імпровізуєте на бандурі? Це ж тільки що це імпровізація люблю, трошки була? Люблю, так. Заготовка була така. В нас взагалі інструмент такий цікавенький. Це для тих, хто ще вагається, чи буде це хлібом, чи це буде ремеслом. Це для бандуристів більше посил такий. І тим більше я знаю, що сумніви молодості закрадаються, що спеціальність вроді така тяжка, бо треба займатися дійсно. І особливо, а от роботи мало. Тому що в оркестрах бандури тільки от у нас є пару оркестрів на всю Україну. Не так, як в симфонічному, по цілому світу. Але ти ж можеш... ми маємо надію, що буде розвиватися це мистецтво, маємо, так? І буде більше бандур. Інколи буде більше і глибше, і цікавіше, і розповсюджиться вона своєю популярністю, то настане, це віра в те є. Але зараз можна це трактувати як таке, що особливе. От береш оркестр на плечі і по світу їдеш. Єдине недолік, що от на вулицях не приживається. Угу. От це те, що і попередня думка була, вона не хоче грати бандура на морозі або на якихось таких вулицях, де шумно. Умови їй треба? Умови, так. Бачите? Філармонічні. В Дніпровську філармонію, негайно філармонію, 18 годині і раніше. Пане Романе, може наостанок тоді коротеньку, але таку, знаєте, щоб... Веселеньку. Так. Роман Гріньків, народний артист України. І вже післязавтра, 12 квітня, о 18:00, у філармонії буде концерт, і пан Роман готується всіх дивувати своєю музикою і своїм баченням мистецтва. Дуже багато різних секретів ви зможете показати цього разу у Дніпрі, і це буде прем'єра. Я вам дякую, що ви сьогодні були з нами, що прийшли до нашої студії, і сподіваємося, що усі і
ті, хто розуміється на музиці, і хто не знає, що це таке, прийдуть насолодитися. Обов'язково. Вже дякую. Цієї п'ятниці о 18:00. А ми зустрінемося дякую. Вже за декілька хвилин.